Правозахисники ООН закликають звільнити Олега Сенцова. На сайті організації з'явився лист гурту експертів з прав людини, у якому вони висловлюють занепокоєння станом здоров'я українського режисера, що загрожує його життю. Вони закликають Росію негайно і без жодних умов звільнити Сенцова, що перебуває у російській колонії Лабітнанги. Поза як, цитую, судовий процес над ним і винувальний вирок порушують норми міжнародного права. Нагадаю, 25 серпня минуло 4 роки, відколи Північно-Кавказький окружний військовий суд засудив українця на 20 років позбавлення волі.